Проста історія з Володимиром Пилипенком. Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля», перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і в гостях у програми Юрій Ситий. Вітаю, пане Юрію. Доброго дня. Юрій Ситий – відомий чернігівський археолог, науковий співробітник Національного заповідника «Гетьманська столиця» в Батурині. Говоримо ми про археологію Чернігова, Чернігівщини, і темою сьогоднішньої нашої розмови буде дослідження Антоніївих печер у Чернігові. Власне, будемо концентруватися не на тому, що таке печери, а на тому, як їх досліджували, тому що це окрема історія, історія дуже цікава, історія дуже давня. І я впевнений, що, ну, якщо не всі, то велика частина слухачів були в печерах, знають, що таке Антоніїві печери. І те, що ми зараз з вами бачимо, те, як вони зараз виглядають, це результат величезної роботи археологів, які, ну, десь з кінця 60-х років, наскільки я пам'ятаю, 67-го чи 69-го, десь постійно працюють, досліджуючи, розкопуючи там щось нове. Але самі дослідження печер розпочалися значно раніше. Ну, це так, в лапках можна назвати дослідженням, бо, ну, я для себе виділяю кінець 17-го, так, другу половину 17-го століття, як початок дослідження печер, і пов'язую це із діяльністю у Чернігові Лазаря Барановича. А чи правий я, зараз Юрій і уточнить. Ну, ми будемо торкатися не тільки питань, яким чином ми маємо на сьогодні ті печери, які кожен чернігівець хоч раз у житті побув, але і людей, які їх розкопували, які приводили їх до ладу. У 67-му році утворився заповідник як філіал Софії Київської, і утворилася спелеоархеологічна секція. Вона називалася спелеоархеологічна, так? Спелеоархеологічна секція, і очолив її Герард Олексійович Кузнєцов. Герард Олексійович Кузнєцов вмів згуртувати навколо себе людей. Він вмів розповісти так, щоб у людей загорілися в очі, і щоб вони взяли лопату і пішли. І ходили вони за ним туди, куди він їх вів. І один із перших об'єктів, які вони почали розчищати, це були такі забиті двері у печери. А навіщо їх треба було розчищати, розгрібати? Ну, в тому сенсі, що вони були в такому жахливому стані на кінець 60-х років? Ну, ми ж знаємо, що в нашій історії був період атеїзму. Боротьби з релігією, так. З релігії. І тоді всі ці церкви, частину з них просто знищили, а частину з них закрили, заколотили, засипали, зробили все, щоб тільки людині, яка молиться, не було де помолитися. На весь Чернігів працювала одна Воскресенська церква на потреби духовних справ. А у 67-му році спелеоархеологічна секція відкрила вхід до печер заколочений. Але ж ми не можемо сказати, що печери були невідомі. Ну, всі історики знали, що в Чернігові були печери. Вони були великим таким об'єктом, який величезна кількість паломників відвідувала. Але наступила ця антирелігійна пропаганда, і це все закінчилось. Певний час, під час війни, Ілінська церква працювала. Потім знову була закрита. Закритий був Троїцький монастир, і відповідно все це потихеньку-потихеньку прийшло у занедбаний стан. Але ж держава хотіла розвивати туризм. І на цьому, після пройшов певний період після війни, почали відбудовувати храми, які були поруйновані давньоруські, це і Борисоглібський собор, і П'ятницьку церкву, Спас ремонтували, колегіум розійшовся від вибухів, його стягували залізними дротами, обручами, і арматуру вставляли. Ілінська церква також реставрувалася. Держава цікавилась тим, щоб у неї був цей напрямок розвитку туризму. Але, ну, і відповідно, і люди певною мірою були орієнтовані. Ось Герард Олексійович згуртував таких людей, і вони почали досліджувати ту таємницю. Бо... Таких людей це Юрій Ситий говорить і про себе. Ні? Мене ще тоді, мені тоді 4 роки було. Пізніше, коли я вже там вже став сходити у кружок, то Герард Олексійович і нас зацікавлював тими печерами, і ми там ведро піску якось винесли із гарлавини старої печери. Частина печер була засипана, частина була обвалилася десь. Засипана в сенсі засипана спеціально кимось? Ні. Замулилася там, природним шляхом? Там були природні прориви. За апсидою церкви Святого Миколая був прорив ґрунту. Там рівчак, який відділяє гору, де знаходяться печери, від тієї гори, де похований Михайло Коцюбинський. Прорізав верхівку печери і пішов поток води. Десь у 18-19 столітті цей провал замурували цеглою, і
Герард Олексійович потім розчистив і розібрав цю стінку, думав, що там є хід під ту гору, де похований Коцюбинський. Значить, але знов пішла вода і знов прийшлося замурувати. І ось ці потоки води із рівчаків, які так чи інакше проривалися в печери, вони заносили туди величезний об'єм ґрунту. І так була замита давньоруська печера, яка знаходиться біля церкви Святого Миколая. І її вже розчищали, виносили ґрунт. Це були такі величезні збори великої кількості людей, таких вже у віці, і молоде покоління, і студенти, і школярі стояли один біля одного і передавали відра. Ну так, там ж просто не можна, щоб велика кількість людей просто фізично не помістяться в тих печерах. Якщо ходити, то це набагато довше. Стояли один другому відра передавали, в один бік повні відра, в інший бік пусті відра. І таким чином розчищали досить великий об'єм цієї давньоруської печери. І сьогодні ми можемо туди пройти, бо зроблено було укріплення стелі, щоб воно далі не обвалювалося. Була величезна проблема з вологою у печерах. Бо старий воздуховід, який виходить на гору і там у вигляді цегляної такої споруди невеликої стоїть, він не працював. І волога підвищувалася. При підвищенні вологи починала падати стеля. Ну, якщо вона не була укріплена цеглою, як це зроблено у церкві Святого Миколая і у підземному ході, який до неї веде. І ось це випадіння ґрунту знов-таки додавало піску і глини на дні печери і підіймало стелю. Треба було ці процеси зупинити. Герард Олексійович Кузнєцов працював над цією проблемою. Карнабєд визивав дослідників із Софії Київської, визивали реставраторів, думали, як цю проблему вирішувати. І нарешті вже за Руденка була вирішена проблема, був пробитий новий воздуховід, збудована каплиця невелика на схилі, кудою свіже повітря заходить і таким чином регулюється вологістю під пещерах. А от ці всі роботи, вони ж вимагали фінансування, ну, навіть якщо ми не говоримо про те, що там була якась оплата для добровольців, студентів, школярів, чи не платили навіть спеціалістам? У радянський час це все Ні? було. Як Карнабєд, він був співробітник заповідника, то він отримував, ну, він отримав, звичайно, свою зарплату. Свою зарплату. Як Герард Олексійович ходив у кожний вільний свій час, у кожний вільний свій вихідний і розчищав якийсь там метр підземного ходу, йому всі допомагали абсолютно безкоштовно. Володимир Яковлевич Руденок, який школярем потрапив у печеру, потім уже пішов на роботу у міліцію, а з міліції знов повернувся в печери і до пенсії працював, розчищаючи, досліджуючи як самі Антоніові печери, так і простір навколо них. Я нагадую слухачам, які доєдналися до нашої розмови, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. В гостях у програму Юрій Ситий, чернігівський археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». І говоримо ми про дослідження Антоніових печер у Чернігіві. Отже, я був здивований, коли дізнався, що не платили співробітникам, навіть не співробітникам, їх не можна назвати співробітникам, не платили тим, хто розкопував печери, але ж це все одно було археологічною пам'яткою. Відповідно, якась документація про це мала вестися, якийсь, не знаю, інститут археології мав би за цим слідкувати. Чи це просто приходили люди добровільно, в свій вільний від роботи час, брали лопату і без відповідної кваліфікації копали? Ну, це ж дико звучить. Не можу я вам сказати, чи були відкриті листи у Герарда Олексійовича в 67-му році, скоріш за все, не було. Але з часом відкриті листи Герарда Олексійовича, потім Володимир Якович отримували на роботи і звітувалися перед Інститутом археології за все розкопане, зроблене за рік. Ну, тобто, ну тут вже почалася така нормальна робота археологічна, ну, фахова, не знаю, мабуть, неправильно говорити, що вона була не фахова до того, бо, ну, в кваліфікації Кузнєцова, ну, я не сумніваюся. Ну, на початку, напевно, вона була не фахова. Але ж були такі двоє людей, Андрій Антонович Карнабєд і Матріона Автономовна Попудренка, яка цих спелеологів, які на початку, ну, в археології мало що розуміли, вони потихеньку чомусь навчали. Вони навчали, що таке культурний шар, що таке стратиграфія, що таке. І поступово Герард Олексійович швидко вчився, і поступово вони цим оволоділи. От Олександр Володимирович Шекун їздив на спеціальні курси, організовані в Інституті
археології під керівництвом фахових археологів, проходив теоретичний курс і проходив експедиційну діяльність під керівництвом професійних археологів у Києві і навколо Києва. Потім повернувся в Чернігів вже як кваліфікований спеціаліст. Це були... Його вже тоді називали дядя Саша. Дядя Саша, він став, коли оце молоде покоління, яке сьогодні 60 років має, появилося біля нього. Значить, Олександр Володимирович любив працювати з шкалярами і, відповідно ж, отримав зразу дядя Саша. А ну, Герад Олексійович брав до себе у помічники як і дорослих, так і дітей. Бо він вмів кого завгодно зацікавити проблеми. Але ж ми розповідаємо про Антонієві печери, а там, де люди були. Але є ж величезна кількість печер навколо. Від Єлицької гори і до Троїцького монастиря усі схили, так чи інакше, Герард Олексійович обстежував. У кожну диру, яка з'являлася, намагався проникнути. Так, з'являлися вони постійно, що весни, після дощу. Герард Олексійович фактично молодістю пройшла у Чернігові на Подолі. І він знав усіх навколишніх мешканців і все життя присвячував дослідженню самого Чернігова. І він, як людина, яка цікавилась історією, міг підійти до кожного сусіда, до кожної людини, яка жила на Подолі чи на горі, і почати розмову на предмет, а чи були тут провали, а чи лазили туди вишкалярами, чи дітьми. І він ці свідчення збирав, потім намагався відкопати ті чи інші такі ходи. Він, коли нам розповідав, то розповідав різноманітніші історії, там, починаючи з 19 століття, як тікали якісь, значить, злодюги, заховалися в печеру, а потім він у цю печеру так і відкопував і проникав. Були такі новоантонієві печери. Спочатку Герард Олексійович Кузнєцов разом із членами секції зайшов туди, у ту горловину, і побув усередині, до завалу. Там був завал на певній кількості відходу. А потім Володимир Якович Руденок, розгорнувши вже такі більш масштабні роботи зі студентами, відкопав каплицю, яка знаходилась саме на цьому місці, де Герард Олексійович проник у гору. А через певний час з іншого боку гори мешканці садиби показали точно таку ж каплицю, зроблену у схилі гори з протилежного боку. Оце ми згадували церковних ієрархів, які, я слухав вашу лекцію, намагалися із Києва привезти у Чернігів мощі святих. Якщо це буде... В другій половині 17 століття була така ідея. За Лазаря Барановича, була така ідея, що буде необхідність вивезти святих із лаври у Чернігів чи у Бурянськ. І ось у Чернігові у другій половині 17 століття були проведені спеціальні роботи. Так, відкопані новоантонієві печери. Це інший схил Іллінського рівчака, відрог такий, края тераси. З одного боку стоїть каплиця і з іншого боку стоїть каплиця. А між ними була прокопана галерея і, відповідно, якісь бокові ходи, де були зроблені ніші для встановлення цих мощей, якщо вони будуть перевезені. Тобто це виглядало так. Паломник заходить із каплиці в довгий-довгий коридор і виходить в кінці коридора теж в каплицю. Так, да, це було наскрізь гори. Роботи були проведені, але необхідність перевезені святих не виникла, а самі печери залишилися. Та каплиця, яка знаходиться в рівчаку, вона напіврозібрана, її Руденок розкопав. А та, яка з протилежного боку, вона ціла, але вона якби у товщі горі знаходиться, і є фотографії у книжці, Володимир Якович Руденок і Тетяна Григорівна Новік написали книжку «Антонієві печери Чернігово-Троїцько-Іллінського монастиря до 950-ї річниці». Це була книжка, видана у заповіднику у 19-му році, і там гарно проілюстровано усі самі розташування печер на карті міста, які печери, які у плані. Є фотографії самих печер, де Руденку вдалося побути, чи Герарду Олексійовичу зумів сфотографувати. Є речі, які були знайдені, які дозволяють датувати ті чи інші печери. З датуванням печер досить складно, бо коли люди використовують печери, то не так уже там багато
культурного шару відкладається, а якщо він не відкладається, то наступна реконструкція чи підчистка печер може винести, вигрібти увесь той матеріал, який був випадково туди потрапив. І тому досить складно датувати давньоруський період, але є безперечно давньоруські печери, як у самих Антонієвих печер, так і поряд. Є досліджені комплекси виробничі, це комплекси по виготовленню плінфи. Глину з печер виносили, і гріхи було не використати. І так як у Чернігові велося велике церковне будівництво, то робили цеглу плінфу біля печер, і Володимир Якович Руденок, йому вдалося дослідити одну повністю і ще зафіксувати кілька цих горнів для випалу плінфи. Це давньоруські горни? Давньоруські. Це десь 12-13 століття. Було велике будівництво в цей час. Ну, вже таких великих споруд, як Спас і Благовіщенську церкву, не будували, але були менші. На їх побудову робили плінфу. Вона така, як є плінфа з місць, де можуть бути церкви. І ця плінфа якраз з тих горнів, які розкопав Володимир Якович. А якщо повернутися до вже ж такого радянського часу і досліджень печер, то коли печери відкрили для туристів, в якому році? Потрібно було провести світло, потрібно було перейти до висновку, що вони безпечні. Відповідно, там є церкви, обкладені цеглою. Це Антонія Печерського, Феодосія Тотемського і Миколи, Святого Миколая. Але були ділянки, які не були обкладені цеглою. Відповідно, там треба було поставити решітки, щоб туди не випадковий турист не заходив. Коли убезпечили, це тривалий процес. Спочатку треба було провести світло, потім отримати дозвіл, потім зайшла якась перша група. Потім вже це стало такою, якби, ділянкою, де заповідник постійно приймає туристів. Але ось розчистили новий об'єм, поки його не укріпать, ну, тими залізними конструкціями, які ми на сьогодні там бачимо, щоб можна було, знов-таки, безпека туриста. Треба було зробити так, щоб якщо там будуть якісь, ну, випадкові там події, то щоб був не один вихід, а два виходи. І Володимир Якович Руденок над цим працював і зробив так, що можна із дальнього кутка, із церкви Святого Миколая вийти двома шляхами. Тут досить складно, бо ці ходи, які ми сьогодні бачимо, як єдиний простір, то копані вони були у свій час, у різний час і на різних рівнях. Їх довелося об'єднувати, думати про маршрут. Думати про маршрут, розробляти, убезпечувати. Там колись стояли дерев'яні крепежі, які гнили, бо була велика вологість. Цією вологістю досить тривалий час боролися. Це тривалий процес. Тобто ми зараз ходимо і дивимося, але це справді результат величезної роботи. Величезної роботи і досить тривалого часу. Це фактично два покоління дослідників. Першим поколінням був Герард Олексійович Кузнєцов і Андрій Антонович Карнабід, а другим поколінням це був Володимир Якович Руденок і його помічники Тетяна Новік, Павло Салабай. Вони працюють у заповіднику і на науковою діяльністю займаються. І дослідження печер триває по сьогодні? Продовжується. Добре. І це добре, бо печери цікавіть, печери зберігають ще багато таємниць, і завдяки невпинній, складній роботі археологів ми поступово ці таємниці будемо дізнаватися і обговорювати в програмі «Проста історія», я сподіваюся. Дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. В гостях у студії був Юрій Ситий, відомий чернігівський археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». І говорили ми про дослідження Антонієвих печер у Чернігові. Дякую ще раз і запрошую до зустрічі вже наступного тижня. До нових зустрічей. «Проста історія» з Володимиром Пилипенком.